А от паркомати з сенсорними екранами, уявляєш, і спеціальними камерами з'явились на Бесарабській площі. Апаратура сама фіксує номери автівок і контролює сплату за паркування. Тут, мабуть, буде виключена ця корупційна складова. Поки що їх встановили в рамках експерименту, повідомляється на YouTube-каналі «Киянин». Ну, а перевірити роботу таких паркоматів поїхала наша Еваліна Котлярова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Від неї дізнаємося, що ж це за дивотехніки. Еваліно, будь ласка, тобі слово, як це все виглядає і реально там можна уникнути корупції? Вітаю. Отже, я поруч із одним із паркоматів ось таких. Їх встановили, як я порахувала, 6 штук. На відстані десь приблизно 10 метрів. Ось можете бачити екран, кнопка «Старт». І наскільки я розумію, що тут ось екран поділений на дві частини, і там дві камери ззаду є діагонально, і, значить, відповідає за два паркомісця. Але я можу припустити, що ще не налаштований цей паркомат, тому що у нас сьогодні п'ятниця на календарі, а тут пише ось чомусь, що четвер. Потім воно одразу, ось бачите, вибиває, я нічого ще не натискала, мене вже назад вибило. А ось тут пише, що час минув, а людина ще не оплатила за паркування і пише, що для усунення порушення оплатіть 18 хвилин, тобто що вже є заборгованість. Сюди вставляється карточка, ось, і ззаду є камери, але я пропоную, от зараз я бачу на власні очі, що вже там хвилин 10 чоловік стоїть і намагається сплатити. Ось, і зараз я до нього підійду, спитаю, як же ж, добрий день. Скажіть нам, будь ласка, як ваші успіхи, що у вас тут взагалі? Не знаю, хвилин 30 простояв, інтуїтивно вставив картку, англійський, іспаньол, що угодно, 120 гривень зняло за 30 хвилин. Щось залишилось, тобто не ясно, як це робить, ніяких інструкцій, нічого немає. Ага. А де ваша машина стоїть? Ось ця машина, да, у вас? Так, і хтось тепер її, що не можна виїжджати, це треба ще когось чекати, чи як це, хто це ставить, ці фішки. У нас є припущення, що вони в тестовому варіанті працюють, ось, але карточку вам видало нормально, нічого не заживало. Карточку видало, тільки не зрозуміло, по якому тарифу і як це здійснюється. За 30 хвилин і за 40 хвилин 120 гривень, я вважаю, ну це забагато. А у вас додаток якийсь спеціальний, да? Ніякого додатку, я ж кажу, що просто вставив картку, не знаю, що воно, іспаньола, англійсь, тут на українському, що відбувається, не зрозуміло. Час залишився, якісь написано. Ага. Ну і хочу вам показати ось ці діагональні камери. Ось вони тут поруч є. Та? Одна камера, ось ця, вона дивиться сюди, тобто фіксує ось той номер автівочки. А ось ця камера туди направлена, там він стоїть на київських номерах Honda Civic. І я так розумію, що ось ця камера фіксує вже ті номери. Ось. І стоїть спеціальна табличка. Увага, експеримент. Здійснюється експеримент. Тобто, будемо сподіватися, я так взагалі вважаю, що це поки що, ну, штрафувати поки що нікого не будуть. За роз'ясненнями ми вже звернулися до відповідного департаменту, до інспекції з паркування. І зараз чекаємо їхню відповідь, навіщо це експеримент, хто його проводить, коли розпочнеться відеофіксація. А тепер наразі можемо тільки бачити, що є ось такі апарати. На тому боці є спеціальні стовпчики. У стовпчиках заховані камери. І камери так само декілька. Вони у різних ракурсах дивляться і фіксують номери порушників. Але поки що ще люди не можуть ними нормально скористатися. Але будемо слідкувати, стежити за цією ситуацією. Як тільки нам дадуть роз'яснення, ми одразу ж прийдемо ще раз, перевіримо, як воно діє, і вам також повідомимо. Наразі у мене все, колеги.